9 на годинниках. Усі найголовніші новини ранку. Оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 6 ворожих обстрілів зафіксували на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування били із заборонених мінометів на Донеччині, поблизу Мар'їнки та Красногорівки. На інших ділянках вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Минулося без втрат, повідомили в штабі. Наш кореспондент Станіслав Кухарчук поспілкувався з армійцями на передовій. Його репортаж далі. Красота неймовірна. Да. Прикольно. Осінній Донбас просто зачаровує розмаїттям кольорів. Дорогою на позиції Микита милується цією красою. Щоправда, відчуття зачарованості зникає. Щойно наша група опиняється серед голого степу. Цю 50-метрову ділянку військовий радить пробігти, адже вона прострілюється. Готові? Так. Із цих позицій околиці окупованої Горлівки, ніби на долоні. Ворог закріпився на двох баштах шахти і постійно звідти накриває вогнем наші опорники. Війна не затихає. Вона ніколи не затихає. З 2014 року. Вона як була, так і є. Просто коли більш спокійніші періоди, коли більш активніші. Але постійно відбуваються якісь дії з застосуванням зброї. Постійно, регулярно. Ворожа активність трохи спала майже на всіх ділянках фронту. Та час від часу найманці показують зуби. А так, ще не оговтавшись від адреналінового сплеску, актор театру «Ахтамелії» Георгій Цахадзе описує обстріл ворожого снайпера, під який потрапив. Він і його українські колеги приїхали на передову, щоб дати концерт для наших військових. Не тільки піснею, а й поезію. Бійцям читав її актор та герой фільму «Кіборги» Роман Ясіновський. На передовій артисту перше. Набагато не різкіше, набагато конкретніше відчувається зараз життя. Навіть не знаю, як це правильно. Ну, конкретніше, напевно, відчувається саме, що в який будь-який момент щось може змінитися. Вірші, які читає Роман, входять до книги фронтового письменника Бориса Кутового. Для мене честь і мрія презентувати книгу саме тут. Серед хлопців, серед побратимів, не десь там у тилу, у тиші залів або бібліотек, а тут, де точаться бої, де люди кожну хвилину ризикують життям заради України. Такі концерти на лінії фронту – справжня розрада для бійців. Тому артистів тут завжди чекають і радіють кожному їхньому приїзду. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер», Донеччина. 16 309 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 471 пацієнт помер. Одужало майже 6,5 тисяч людей. Найбільше інфікувань на Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Канікули для деяких українських школярів почнуться раніше. Через погіршення епідситуації у багатьох містах діти припинять навчання вже наступного тижня. А з урахуванням святкових вихідних фактично завтра відпочиватимуть учні в Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому, Херсоні та на Харківщині. А за парти повернуться аж у листопаді. Комісія з питань техногенної безпеки загалом радить усім школам країни піти на канікули на тиждень раніше. У МОЗі сказали, що рішення ухвалять згодом залежно від розвитку ситуації. Кампанію з протиковідної вакцинації серед вагітних розгорнули у Великій Британії. Їх імунізуватимуть незалежно від терміну. У британському уряді зазначили, 20% тяжкохворих коронавірусом людей не щеплені вагітні. І додали, перехворіти на коронавірус під час вагітності небезпечно як для майбутніх мам, так і для їхнього плоду. В уряді запевнили, вакцинація не збільшує ризик викидня чи мертвонародження. Японія у грудні розпочне вакцинацію третьою дозою. Її зможуть отримати ті, хто імунізувався щонайменше 8 місяців тому. У тамтешньому МОЗі посилаються на дослідження, які показують, що кількість антитіл до вірусу з часом зменшується. Загалом у Японії вже вакцинували понад 65% населення. Загальна кількість інфікованих перевищила 1,5 мільйона. За останню добу захворіли 370 людей.
У Черкаському кардіологічному центрі вперше провели операцію із заміни серцевого клапана на штучний за надсучасною технологією. Такі операції за кордоном коштують до 40 тисяч євро, а для української пацієнтки Ольги Василюк вона була безкоштовною. Вартість клапана – 800 тисяч гривень оплатила держава. Після операції з пацієнткою та лікарями поспілкувалась наша знімальна група. Для себе, який хочеш від мене? Хочеш, щоб я прийшла чи приїхала додому? Владочко, не плач. Ось так емоційно онука Ольги реагує на привітання бабусі з днем народження. 4 дні тому жінка перенесла операцію на серці. Їй встановили штучний клапан без єдиного розрізу на працюючому серці. Нині пенсіонерка вже приймає делегацію журналістів. Ну, на 3-й день я вже... Ну, вже нормально я говорила, вже нормально я відчувала, вже відповідала на всі запитання лікарів. На першу мрію зустрітися з рідними. Я її дуже люблю усіх. Знаю, вони мене чекають. А це на зустріч із мамою після операції поспішає Наталія. Каже, мама давно скаржилася на серце. Родина довго вмовляла її звернутися по допомогу до медиків. Про те, що таку надсучасну операцію в Україні можуть зробити безкоштовно, і не мріяли. Ми були дуже здивовані, що так простих людей ми з села, якби ніяких зв'язків так дуже не маємо. І дуже здивовані, я ж кажу, і дуже раді, що таки дали нам шанс, що все пройшло на високому уровні. Вартість штучного клапана для цієї операції – 800 тисяч гривень. Його купівлю профінансувала держава за обласною програмою. Таку операцію в Черкаському кардіоцентрі називають ледь не історичною подією, адже таку методику в Україні використовують віднедавна і лише в центральних інститутах. Це момент, де роздування балона разом уже з клапаном, здування балону. І вже ми бачимо, що на місці клапана, який не виконував свою функцію, працює зовсім новий клапан. Оперативне втручання відбувається фактично без розрізів. Раніше використовували цю методику лише для тих пацієнтів, кому протипоказана операція на відкритому серці. Результатами першої практики черкаські кардіохірурги задоволені. Сама процедура десь тривала там годину. Всі глиби кальція, які є на цих клапанах, я був трохи знервований тим, що як цей кальцій себе поведе у цій пацієнтці. Але все минуло, ми зразу перевірили спеціальним датчиком. Під час цього транстравахідного побачили, що все відкривається, ніяких немає підтікань. І сказали, все закінчено. 60-річну Ольгу з новим штучним клапаном уже за тиждень випишуть додому. Подібні операції черкаські кардіохірурги готові робити знову, якщо буде відповідне фінансування від держави. Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаси, новини, телеканал Інтер. Ціни на продукти за цей рік зросли майже на 50%, а олія та цукор здорожчали мало не вдвічі. У Мінекономіки пояснюють, усе через торішній неврожай і обіцяють, ціни стабілізуються. Коли, з'ясовувала Ірина Розова. Вони ростуть швидше за гриби після дощу, але від них... Хочеться плакати навзрид. Та сльозами в магазині не зарадиш. Цінники продавчині міняють чи не кожного тижня. Лише за поточний рік, і це дані Держстату, продукти подорожчали вполовину, а деякі навіть на 90%. Ну як можна платити за бутилку постного масла 70 гривень? Скажіть, яка за 7 днів її немає, знову треба 70 гривень. Так само сахар, в 2 рази подорожчав. За останні півроку здорожчало все, підтверджують і продавці. Навіть сіль. І якщо 3 місяці тому курятина коштувала 100 гривень, то сьогодні вже 115. Але за прилавком 20 років. Каже, якщо раніше постачальники підвищували ціни на 20-50 копійок, то сьогодні рахунок іде на гривні. Когда-то ж было. И к нам были, приходили проверки, мы смотрели накладные, почем мы получаем, какую накрутку делаем. Какие-то были рамки, за которые нельзя было переступать. Сейчас их нет. Українці побіднішали і почали економити на харчах. Як свідчать дані Держстату, за останній рік ми стали їсти більше хліба та картоплі. Чим багатше люди, тим вони більше їдять в структурі м'яса і фруктів. Чим бідніше, тим більше хліба і картоплі. Тобто це є пряма залежність від фінансових спроможностей людини. Та бідніють українці не через високі ціни. Секрет у маленьких доходах, кажуть економісти. Витрати на продукти забирають левову частку сімейного бюджету. Коли в Європі це 12-18% від доходів. Власне, поняття якості життя в
воно включає в себе не просто харчування, воно включає в себе витрати на культуру, на подорожі, на готелі, витрати на відвідання кінотеатрів. Тож про кінотеатри, подорожі, новий гардероб більшість українців навіть не думають. Лише дякувати Богу, що є секонд-хенд, скажімо так, що можна щось купити. А так все йде на продукти, абсолютно все. У проєкті бюджету на наступний рік чиновники заклали мінімальний прожитковий мінімум на рівні 2,5 тисяч гривень. І це при тому, що за розрахунками Мінсоцполітики фактичний вдвічі більший. Ірина Розова, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Потужний землетрус магнітудою 6,3 сколихнув грецький острів Крит. Епіцентр підземних поштовхів зафіксували на південно-східному узбережжі. Відчули землетрус і на сусідніх островах, зокрема на Касосі, Карпатосі та Родосі. Нині ж на Криті працюють рятувальники, перевіряють стан будівель. Про загиблих і травмованих не повідомляють. Це вже другий землетрус на Криті за останні 2 тижні. Нова евакуація на іспанському острові Ла-Пальма. Понад 700 жителів змусили покинути свої домівки. Усе через нову активність вулкана Кумбре-В'єха. За останню добу на острові сталося 64 сейсмічних поштовхи, найсильніший магнітудою 4,1. Напередодні кратер вулкана частково обвалився, потік лави знищив майже 600 гектарів землі, плантації бананів і авокадо. За 3 тижні активного виверження зруйновані понад 1000 будинків, 6 тисяч людей евакуювали. Євросоюз надасть Афганістану 1 мільярд євро. Кошти дадуть на потреби афганців і країн-сусідів. У ЄС наголосили, завдяки фінансовому пакету країна зможе запобігти гуманітарній та соціально-економічній кризі. Зокрема, гроші спрямують на врегулювання безпекової ситуації в регіоні, вакцинацію проти коронавірусу, забезпечення роботи в галузі охорони здоров'я та інших гуманітарних потреб. Європейський Союз розпадеться, якщо не відреагує на рішення Конституційного суду Польщі. Так вважає єврокомісарка Вера Йоурова. Водночас польський прем'єр заявив, що не збирається влаштовувати пол-екзит, тобто вихід Польщі з ЄС. Більше про суперечку Варшави та Брюсселя розкаже Олена Абрамович. У Польщі цими вихідними ледь не розпочався Євромайдан. На вулиці вийшли десятки тисяч прихильників Євросоюзу, занепокоєних тим, що Польща може вийти із ЄС. Такі чутки з'явилися після того, як Конституційний суд Польщі назвав певні європейські закони неконституційними. Мовляв, хоч би що там диктував Брюссель, національне законодавство пріоритетніше. Польський прем'єр у вівторок запевнив, про вихід із ЄС навіть не думає. Наша шановна опозиція намагається натякнути, що ми хочемо послабити Євросоюз, вийшовши з ЄС. Очевидно, що це не просто фейкові новини, а брехня, спрямована на ослаблення Євросоюзу. Дещо інакше бачить ситуацію у Брюсселі. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн одразу нагадала, що всі країни під час вступу до ЄС підписують згоду на те, що закони ЄС є вищими над національними і, зокрема, конституційним. А єврокомісар Вера Юрова додала, якщо заплющити очі на такі дії Варшави, Євросоюзу кінець. Якщо ми не будемо дотримуватися в ЄС принципу, згідно з яким рівні правила діють всюди в Європі, ЄС почне розвалюватися. Ось чому нам доведеться відреагувати на цей новий етап, який розпочав польський конституційний суд. Це не перша суперечка Брюсселя та Варшави. ЄС уже кілька років звинувачує Польщу в обмеженні незалежності ЗМІ та суддів, а також у порушенні прав жінок, мігрантів і представників ЛГБТ. Та рішення європейських судів польський уряд вирішив перекреслити рішенням свого конституційного суду. Брюссель тепер готує санкції. Зараз ми очікуємо на нові рішення Європейського суду щодо ситуації в Польщі, а також можливих щоденних фінансових санкцій. Санкції можуть сягати 1 мільйон євро на день. Варшаві можуть перекрити також фінансування з європейських фондів. Проте влаштовувати пол-екзит невигідно ні Брюсселю, ні Варшаві. 80% поляків підтримують членство в ЄС. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українська диригентка Оксана Линів стане музичним директором муніципального театру Болоньї. Працювати в Італії вона розпочне вже із січня, і саме українка стане першою жінкою, яка обійме таку посаду в оперному театрі Італії. Оксана Линів родом із Львівщини. У вересні вона диригувала під час вистави «Летючий голландець» на відкритті найпрестижнішого оперного фестивалю у німецькому Байройті і стала першою жінкою-диригенткою за 145 років його існування.
Ноу-хау по-естонськи. Дослідники одного з університетів Естонії розробили технологію, завдяки якій із торфу можна виробляти акумулятори для електрокарів. Більше про естонський стартап далі в сюжеті. Легко та дешево. Саме так естонські дослідники охарактеризували свій стартап. Науковці вигадали, як зі звичайного торфу виробляти натрій-іонні акумулятори для електромобілів. А вони, на думку деяких фахівців, потенційно можуть витіснити своїх прямих конкурентів – літій-іонні акумулятори через нижчу вартість і збереження потужностей навіть попри розрядження до нуля. Дослідники Тартуського університету розповідають, розробили чітку технологію виробництва батарей. Торф завдяки кількагодинному нагріванню в печі перетворюватимуть на вуглецевий порошок. І саме він стане основою акумулятора. Ми вигадали хитрість, яку можна застосувати до торфу. Запевняю, з нього ми отримаємо якісний вуглець, який згодом використаємо для виготовлення акумуляторів. Винахідники вже звернулися до уряду Естонії з проханням профінансувати їхні фінальні випробування. Свою ідею називають майже досконалою, бо насамперед виробництво таких батарей коштуватиме дешевше, а тому їхня вартість при продажі теж буде нижчою. Це, впевнені розробники, приверне увагу покупців. Люди потребують дешевих акумуляторів, і єдиний вихід – виробляти натрій-іонні батареї. Бо літій-іонні дуже дорогі, особливо на тлі здорожчання літію. Також учені з інституту запевняють, запустити масове виробництво батарей із торфу нескладно. Із тонни торфу ми можемо отримати приблизно 200 кілограмів вуглецевого порошку. Це непоганий показник для виробництва. І хоча деякі скептики не вірять, що натрій-іонні батареї забезпечуватимуть таку саму потужність, як і літій-іонні, розробники з Естонії упевнені, що їм таки вдасться виробляти батареї з торфу, які принаймні забезпечуватимуть роботу електрокарів. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. Перші у світі потяги з автопілотом створили у Німеччині. 4 транспортні засоби почнуть випробовувати у Гамбурзі вже в грудні. Потяги вважають екологічнішими і більш пунктуальними за звичайні. Німецькі вагони інтегровані у систему залізничних перевезень, тому спеціальних колій для них не потрібно. Нові поїзди працюють автоматично, але машиністи про всяк випадок перебуватимуть на борту. І це всі новини на тепер. Наступний випуск буде о півдні. Мої колеги вже його готують, а ми з вами побачимося завтра. Вдалого дня!